Як вони задовбали ті москалі, коли вже їм поперек горла то стане, а? Паспорт. Ну що, хлопці, чудово зіграли, давайте другу частину. У нас 11 учасників ансамблю, 6 людей – це з Луганської області. Всі інші – львівські. Бо дуже переживаю, хвилююся за це все. В нас Сєвєродонецьк – це як другий Маріуполь. Ну, коли я прокинувся 24 лютого зранку, то і почув вже вибухи, то я зрозумів, що треба виїжджати. То ми зразу зібралися і поїхали. Ну, десь о 6-й, десь в 7 вже виїхали ранку. В 6-й зібралися, що змогли, що взяли, то і все. Нам 24-го мені дали наказ на термінову евакуацію. Обласна адміністрація, і 24-го почалося, ну, не стріляли по аеропорту, по околицях міста, ще по місту не стріляли. У Львові нас небагато, у Львові нас 12 душ, це саме артистів, а є ще у Франківську, є в Тернопільській області, в Тернополі, в самому Запоріжжі, в Дніпрі. І у Львові ж, немає де жити, зараз Львів переповнений, куди? Це буде переважно старовинна музика. От Корелі, наприклад, це концерто Гроссо, що у нас ще? Гендель, це концерт для органа із брас-хором. Хлопці львів'яни кажуть, ми теж хочемо з вами пограти, тим більше, що є така нагода, вони колись намагались такий концерт то зробити, але щось не вийшло. І деякі твори, це буде прем'єра взагалі для Львова і для України, я так думаю. 3-4. Раз, два. Ой, перепрошую, 44. Раз, два, три і. От. Дивіться. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та. Аж тут, на останніх 3 16-ки дімінанди. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ай-яй-яй! Швидко мені! Давайте ще раз, 38. Давайте ще раз 38. Ну, якщо вже тратимо час, то вже... Раз, два, три і... На сході України також існує солідна виконавська традиція, музична традиція, і не треба говорити, що тільки у Львові все є. Просто ми давно повинні були більше звернути увагу на Східну Україну, і зараз ми мусимо це більше робити. Стереотипи абсолютно штучні. На мою особисту думку, всі люди, митці, якими ми співпрацюємо зі Сходу, навпаки, дуже відкриті люди, дуже щирі люди і завжди відкриті до чогось нового, і не мають якихось таких упереджень. Ну, я сам народився в Луганську. Там виріс, закінчив там музичне училище, потім поїхали до консерваторії, там закінчив, а після консерваторії в 99-му році ми вже з дружиною були одружені, в мене дружина так само музикант, і так само з Луганська. Ми повернулися в Луганськ і там пройшли по конкурсу до філармонії, і там якби подовжили вже працювати в Луганську з 99-го року. Получається, до 2014 року ми працювали, якби було все нормально. А вже в 2014 році довелося поїхати. З 15-го року ми жили, це вже, виходить, скільки? 7 років, виходить, так. У нас план і бажання таке, щоб звільнили Луганськ, і ми повернулися додому. І там вже відновлювати
українську культуру, відновлювати, так би мовити, тим більше, що там нова філармонія, там тільки реконструкцію закінчили десь за 2-3 роки до війни. Закінчили цю реконструкцію, зробили класно, там свій зал, в залі орган там лишився, на 10 тисяч труб німецький орган, справжній, не електронний якийсь, а от справжній, такий, як тут орган. І я ж кажу, то все лишилося там. Я щось рахую, а воно не туди, не рахується. Забув, що раз, два, три, чотири. Ми грали в цій залі Луганським оркестром. У нас було 2 виступи тут. Ми в 16-му році і в 20-му році ми тут, в 19-му році ми тут грали. Мені тут подобається. Так, Сєвєродонецьк – це таке маленьке провінційне місто, але то дом. Дім, так. Добре, тоді дивіться ви. Пам-пам-пам-пам. Це. І ви так само, які граєте така-така-така-така-така-така-така, щоб їм допомогти. Чи ви хочете вернутися в Луганськ, зважаючи на те, що там багато людей вже інформаційно настільки зомбовані? Чи ви відчуваєте, що ви зможете з тими людьми далі жити? А якщо їх не почати, скажімо так, можна сказати, лікувати, то нічого, хтось то мусить робити. А культура це і музика, це саме те, що якраз людей багато чому переконує. Тому я ж кажу, простіше було, наприклад, лишитися тут у Львові, десь знайти собі роботу, і все, і хай воно там відбувається, як відбувається. Або в Києві зараз почнуться відбудовувати після перемоги, там все, і буде якби класно все. Але хтось повинен там це робити. Ви привезли з Сєвєродонецька сьогодні? Так, це філармонійний інструмент. Інструменти. Через ці у мене чоловік, доньки тромбоніст, і я тромбоніст. У нас 2 тромбона, а дружина на гобої на ріжку грає. В неї 3 інструменти, 2 гобої, 1 ріжок. І доньки ще скрипки. Ми, виходить, завантажили, хотіли валізи ще взяти, а воно не влазить нічого. Ми то так і взяли одну валізу і так і покидали щось на... То ви взяли всі інструменти чи частину полишали, бо не влазили? Ми взяли свої інструменти, а ті, що там філармонійні, точніше, апаратуру там і так і далі, то все лишили там, то що просто вже не було ні транспорту, нічого, нічим було вивозити. Я, в принципі, заздалегідь на нараді казав, кажу, дайте мені дозвіл на вивіз. Дайте, я вже тут з хлопцями домовилися, вони навіть машину дали, щоб завантажити всю апаратуру, всі інструменти сюди вивезти. А то, що в нас інструменти, ті, що я купляв, на що гроші виділялися, вони всі просто суперові. Тут цей тромбон, наприклад, він коштує 6,5 тисяч євро. А ви його з собою забирати тут не лише? Ні, тут лише, там безпечно, тут під охороною, все, то можна. Щасливо. Все, на зв'язочку тоді. Труби. Перший тромбон. Другий тромбон. Туба. Валторни.